Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 вересня сьогодні у випуску. Володимир Шульга більше не губернатор. Указ про це підписав президент України. Хліб буде. На Сумщині вистачає зерна, аби гарантувати продовольчу безпеку. У відпустку. Додому повернулися бійці роти особливого призначення Суми. Володимир Шульга більше не губернатор. 16 вересня його було звільнено указом президента України. Володимир Петрович Шульга був призначений головою Сумської облдержадміністрації у березні цього року. Тоді він змінив на посаді послідовника Юрія Чмиря Ігоря Яговдика. Пан Шульга досі лишається народним депутатом, пояснень щодо його звільнення поки немає. Хліб буде. Аграрії запевняють, на Сумщині вистачає зерна, аби гарантувати продовольчу безпеку. Більше того, має чим ділитися з усією країною. Про цьогорічний врожай, здобутки та ризики – дивіться далі. Аби холодна пора не стала ще й голодною, на Сумщині уважно підраховують, що вдалося зібрати цього року. Цифри поки не остаточні, але аграрії вже задоволені. Врожаї 2014 року б'ють минулорічні на 20%. На хлібоприймальнях області вже майже 300 тисяч тонн зерна. Та якщо з наявністю хліба питань поки немає, ціна на нього турбує. В області є проєкт уже розпорядження про те, що ми плануємо з нашими сільхозвиробниками 157 тисяч тонн продовольчого зерна мати трьохмісячний незнижуваний запас. Це страховий фонд, який даватиме можливість все-таки регулювати в якійсь мірі ціни на продукти харчування, які будуть в цьому році. Загалом на Сумщині планують зібрати більше 3 мільйонів тонн зерна. Цьогорічний врожай відверто радує. Усі культури, окрім гречки, вродили більш щедро, ніж минулого сезону. Ми успішно пройшли жнивну кампанію, зібрали ранні зернові культури. На площі 6754 гектари ми отримали 63 центнери озимої пшениці, отримали 53 центнери ярого ячменю з кожного гектара і отримали 28 центнерів із гектара озимого ріпаку. Зараз на Сумщині активно прибирають кукурудзу. Якщо зерно 100% залишається в області та країні, то кукурудзу готують на експорт. На сьогоднішній день збираємо при урожайності від 95 до 100 центнерів із гектара. За лікою вазі при вологості 18%, за лікою вазі у нас виходить біля 9 тонн із кожного гектара високоякісного зерна кукурудзи. Після збору культура проходить низку процедур на Степанівському елеваторі, де визначають її сорт, вологість та якість. Ви бачите, 6 ліній потужних по прийомці зерна. На них стоять 4 автоваги 60-тонних, одні ваги 80-тонні і ваги на відвантаження на машини, які брутто і нітто. Серед ризиків називають цьогорічний посів озимих, бо посушлива погода йому не сприяє. Втім, третину вже посіяли і продовжують далі. А на власні очі, говорять аграрії, побачити та придбати цьогорічний врожай можна буде на продовольчому ярмарку, що відбудеться в Сумах цієї суботи. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Додому у відпустку повернулися бійці роти особливого призначення Суми. Вони несли службу з наведення порядку у звільненому від терористів Слов'янську. Автобус з міліціонерами заїжджає на подвір'я обласного управління міліції. Його зустрічають рідні бійців. Ти, папа, виходи. Важливість своєї роботи правоохоронці зрозуміли, коли побували там, де тільки-но скінчилися бої. Дуже рад, що в'їжджаємо в Суми і бачимо мирний город. Мирний город, спокійствие. Тобто там чуть-чуть цього не вистачало. Це не вистачало. І ми вже бачимо і порівнюємо, як там і як тут. Як, щоб не дати тут, щоб відбувало того, що там відбувало. Тобто тут все-таки вдома. І хочеться вдома, щоб було мирне небо. Вже під мирним небом розповідають, як їх зустріли місцеві та про місію українських правоохоронців у зоні АТО. Там поразило, звісно, то відношення, так сказати, освободителів, які там були. Тобто розруха, скажімо, мародерство, бандитизм, який там процвітав. Ну, слава Богу,
уже ситуация стабилизировалась. Благодаря военным, милиции, местные жители нас поддерживают, всячески поддерживают, разделяют наши убеждения, жизненные позиции. Они увидели уже тех благодетелей, которые пришли к ним. Майже півтора місяці сумські міліціонери знаходилися у Слов'янську. Додому рота повернулася без втрат та поранень. Дуже багато залежить від командування. Всі повинні бути в рівних умовах. І коли командири показують приклад виконання службових обов'язків, набагато легше служити всім. Ми зробимо висновки. І я хотів би, щоб рота Суми – це був дійсно підготовлений підрозділ для виконання всіх таких екстремальних завдань. Правоохоронці йдуть у 10-денну відпустку, потім нові навчання для підвищення боєздатності підрозділу. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Спортивному товариству «Динамо» у жовтні цього року виповнюється 90 років. На жаль, через війну цього року свято з присмаком смутку. В обласному управлінні міліції відбулася позачергова конференція фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», на якій учасники обрали делегатів для відзначення заходу в Києві, обговорили завдання, згадали про перемоги. Це, прежде всього, Олімпійські ігри, які Валя і Віта завоювали золоті медалі. Це, в першу чергу, що стосується олімпійських видів. Не олімпійських, це всемірні ігри єдиноборств, де наші виступали і Резник, і Синявина, і Бережной, де також стали призерами цих ігор. Проблема, що затягнулася з виплатою призових коштів сестрам Семеренко за золото на Сочинській олімпіаді, нарешті вирішена, говорить Олександр Салатенко. Уже вирішили, там виділили їм гроші призові від області. І я думаю, що цей вопрос закроється сам по собі. А також виділена земля, участки землі, як дівчатам Валі Віті, так і тренеру Шамраю Григорію. Ну, вже перерахували чи що? Уже, так. А коли саме? Що в августі місяці. Та не тільки на спортивних майданчиках захищають честь країни наші спортсмени. Багато хто нині воює з агресором та терористами на Донбасі. К сожалению, да, и мы также переживаем за наших ребят, которые там уже погибли, и, естественно, кто-то раненый. С нашей стороны мы предоставляем им бескоштовно, чтобы они занимались на спортивных сооружениях, как начиная с бассейна, этих зал, и также лыжная база. Що ми можемо від спортивної, як говориться, організації, чим їм допомогти, а також і сім'ям, там, дітям. Тобто на льготних умовах вони будуть займатися у нас. Сумські динамівці стають призерами на всеукраїнських та міжнародних змаганнях з таких видів спорту, як біатлон, лижі, вільна боротьба, фріфайт, дзюдо, стрільба з луку, хокей на траві. І нині не спочивають на лаврах, а готуються до чергових перемог. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Латвія у Сумах. Чорно-білі світлини на розсуд сумчан представила майстриня арт-фото Ілона Плукстене. Її монохромні роботи, як і саму назву експозиції «Заві міняла влада», можна розгадувати нескінченно. Її козир – портрети, які Ілона створює в студії, що на горищі будівлі в самому центрі Риги. Саме там фотограф втілює свої ідеї в реальність. За лічені хвилини вигадати ексклюзивний образ майстрині допомагають навички – перукаря та гримера. Обработка мінімальна для того, щоб придати якісь нюанси фотографії. Всі декорації, к слову, вона робить сама. Тобто все те, чому вона навчилась за всю свою життя, она вкладывает сейчас в фотографию. Все эти веревки, все какие-то ненормальные сумасшедшие платья, сумочки, жабо из салфеток – все это сделано ее руками. Неординарність натури та індивідуальність фактури передають внутрішню красу і чуттєвість всіх і кожної моделі. Это очень красиво, это очень по-новому, мне кажется. Вот то, что сделала Илона, я, по крайней мере, такого еще не видела. И кроме того, что фотограф сумела
донести удовольствие, предоставить удовольствие самим моделям, она еще и зрителям очень, очень с творческой, очень с театральной стороны показала суть каждого человека. Потрясающе, это такой маленький, очень вкусный момент сказки, который открывает внутреннюю изюминку каждого человека. Особливий шарм силуетів, облич та оголених нервів у будь-якому разі змушує бути небайдужим до фотомистецтва. Я перший раз на фотовиставці, тобто я не любительниця фотографій, але більше предпочитаю живопись, акварель. Знаєте, дуже своєобразно і дуже цікаво. Я хотіла б бачити ще й названня автора, то щоб він бачить цю роботу, а я б вже там або так сприймала, або, наприклад, інше восприятие. Очень интересно, такое необычное, я бы сказала, творчество. Никогда не сталкивалась с таким. Почасти під приціл об'єктиву потрапляють друзі Пулкстене. Втім, табу для експериментів у фотохудожниці із 7-річним стажем немає, як і кордонів. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскопи і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.